Вітаю! Це 45 хвилин, в яких ми кожного дня досліджуємо події, що впливають на нас сьогодні, впливатимуть завтра. Ну, знаєте, зараз відбуваються просто жахливі події на Херсонщині. Рашисти, нагадаю, підірвали Каховську ГЕС. Але, тим не менш, не тільки ці події можуть впливати на нас. Отже, на тлі скандалу у Львові з виконанням пісень радянського рокера Віктора Цоя спробуємо зрозуміти, що відбувається з нашим суспільством. Звідки вилазять ці відголоски минулого і чи загрожують майбутньому нашої держави. Сьогодні ми поговоримо про радянсько-російську культуру як зброю масового ураження. Минулої п'ятниці у Львові спалахнув скандал. Народна депутатка Наталія Піпа зробила зауваження юнакові, який на вулиці виконував пісні радянського рокера Віктора Цоя. У відповідь хлопець перейшов на нецензурну лексику. Політикиня викликала поліцію. Пізніше в інтернеті з'явилося відео, де підліток перепрошує в Піпи і в львів'ян. Утім, в цій ситуації нас цікавлять не закони та їхні виконання, а культурно-психологічні аспекти. Чим приваблює юнаків навіть не сучасна популярна російська музика, а ще радянський рок-музикант. Тобто людина взагалі іншої епохи, яка в ній, власне кажучи, і залишилася. Звідки у молоді, принаймні її частини, береться ностальгія за їхнім минулим. Ну і ще одне питання нас буде цікавити. А кого підтримав би Віктор Цой сьогодні, якби був він живий? Олексій Ковжун, політичний консультант та медіа-аналітик, з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Добрий вечір. Давайте розкриємо таємницю трошки, що ви особисто знали Віктора Цоя. Так, ми з ним знімались в кіно і взагалі товаришували. Не те, що дружили, але товаришували. І як ви думаєте, от те, що я зараз питав, кого б він сьогодні підтримав, на чиєму боці він би був? От, наприклад, є Макаревич, який, власне кажучи, проти війни підтримує Україну, і навіть Алла Пугачова, але є рокери, які просто такі вражені, що вони з глузду з'їхали остаточно і безповоротно. Ну, по-перше, це бездарі, які беруть гроші у російської держави, адже вони не в змозі зібрати зал просто на себе, а так гроші від держави виходять непогано. Це не можна назвати роком, адже рок – це музика незалежності, рок – це музика антиавторитарна, бунтівна. Тож вони не рокери, а просто прислужники режиму. Я чітко впевнений, що Цой вже багато років жив би в Південній Азії. І звідти гнобив би руський імперіалізм. Я в цьому не сумніваюся ані на хвилину, але це те, що, ну, так не сталося, він загинув і досить давно, я так розумію, задовго до того, як народився той хлопець, що матюкався на пані Наталю. Так. І, ну, в мене є платівки кіно, але я хочу сказати, що мені в голову не приходить їх поставити на голку, бо якось все російське, ну, звучить зараз жахливо, навіть вдома для себе. А в публічному просторі, на щастя, ну, це протизаконно, це заборонено. І це дуже важливо зрозуміти, що є травмовані люди. І ми маємо взагалі сприймати будь-яку людину як потенційно травмовану. Адже ми всі травмовані так чи інакше. І уявіть собі, що йде хлопець чи дівчина, які були в полоні, для яких російська мова взагалі асоціюється виключно з стражданнями і приниженнями. І російські пісні, це їх може тригернути, і може бути, ну, прям горе. Тобто людина може або заплакати, або просто, ну, проломити голову тому, хто грає російські пісні. І поліція змушена буде заводити карну справу за протиправні дії на ту людину, яку тригернуло. І потім адвокати будуть доводити, що це стан ефекту і так далі. Тобто це ще й... це антилюдяно співати російські пісні на вулицях і небезпечно для тих, хто співає. Це зрозуміло.
Але тут ситуація трошки складніша, тому що це не просто пісні російською мовою, а це ще і пісні Віктора Цоя, який, ну, принаймні таку думку я неодноразово чув, що, ну, він же ж був за свободу, він же там співав пісні «Перемен», ми требуємо якихось там перемен в кінці життя Радянського Союзу. Ну, і своєму, власне, теж. Радянський Союз закінчився, і Цой закінчився, але пісні його не закінчилися. І це особлива ситуація, і от мене дивує, що сьогодні молодь чомусь його слухає. Навіщо? Тут є дуже цікава історія. Сам Цой казав, що я роблю пісні такими, щоб їх людина, яка знає три акорди, могла грати в підземному переході на гітарі. І це була така принципова позиція. Музика має бути класною і простою. Як він казав, що я тебе можу за годину навчити грати всі пісні Sex Pistols, і тому це велична група. І так його матеріал і був складений. Тобто воно чіпляється, це легко робити. І тут ще дуже важлива історія. Так було з іншим, якщо ми абстрагуємося від російської мови і Совєтського Союзу, і подивимось на історію рок-культури, скажімо, Джима Моррісона і Боба Марлі, їх продають кожному наступному поколінню, при тому, що їх вже давно з нами нема, і музика звучить, ну, можна сказати, старомодно, але кожне покоління знаходить свій шарм в музиці, що була написана за 20-30-40 років до їхнього народження. І, ну, так, пісні Цоя, вони про дорослішання, вони про світ підлітка, вони бринять відлунням в підлітковій душі. І тут ще дуже важлива історія, що підлітковий вік – це вік бунту. І оце бути проти, щоб не подобались мамі, класній керівниці і дільничному поліцейському, це оце класна музика для підлітків. І, на жаль, оце йти проти течії, те, що притаманно підліткам, і саме це насправді дає розвиток суспільству. Адже підлітки, вони не повторюють своїх батьків, а в якийсь час вони проти них бунтують, і саме завдяки цьому відбувається прогрес суспільства. Тобто, воно не повторює само себе, а кудись йде. Кудись туди, кудись не туди, але відбувається якийсь розвиток. І тому, теоретично, я можу зрозуміти додаткову тягу підлітків до того ж Цоя. Легко грати, співає про моє життя, вам не подобається ця музика, офігенно, я буду її слухати і грати. Але дуже важливо пояснювати своїм дітям і пояснювати підліткам взагалі про те, що реально тригерить. Ну, прям зрозуміло, не можна цього робити. Зрозуміло. Давайте тоді вже про його, ви сказали про його імперськість. Ви особисто його знали, Віктора Цоя. І якщо він навіть у молодому віці, він якісь такі ознаки вже мав імперськості? Ні, він це не був імперцем, він був в такій внутрішній еміграції, тобто держава окрема, я окрема, ідіть гуляйте. І лише коли Совєтський Союз почав завалюватись, от в нього пішли пісні, на жаль, до речі, росіянської опозиції, білоруської опозиції, вони взяли своїм гімном «Ми ждем перемен», тобто «Ми чекаємо, доки нам хтось дасть». Так, так. А не іншу його пісню, де він співав «Дальше дійствувати будемо ми». Тобто перетворитись, не знаю, чому так сталося, можливо, це притаманно тим територіям, оце не сприймання себе як суб'єкта, а лише як об'єкта. Тобто я маленька людина, я, ну що я роблю? Я чекаю на зміни. Ждуни. А далі діяти будемо ми, ну як ми можемо діяти? Що я можу зробити? Я маленька людина. І саме тому ця пісня стала більш популярною. Але
він був антиімперцем, він був... А чого ж ви кажете, що сьогодні він би якраз підтримав би російську імперськість? Ні, він би звідти гнобив би їх. А, він гнобив би. Не підтримав в житті, абсолютно. Він, мені було страшенно боляче, коли я в 2014 році в Донецьку, коли в нас ще була незахоплена обладміністрація, в нас під вікнами грали «Вставай, страна огромная», і якийсь момент ще почали грати Віктора Цоя. Мені було страшенно боляче, я зрозумів, що пісні моєї юності обертаються на зброю проти нас. Так. І це було важко. І я з тих пір досить довго не слухав кіно, а потім мені там потрапила платівка з маловідомими піснями, і я вирішив, що це буде трофей. І я оцей шматок своєї юності висмикнув з імперських лап. Але це був 18-й рік, а сьогодні в нас 23-й, і взагалі, ну, будь-що російське, воно тригерить особливо... Тобто залишаємо в минулому Цоя, ким би він не був би зараз, його просто вже нема. Ну, а російські пісні тригерять і тому теж залишаються там, де вони мають бути за порібриком. Дуже дякуємо вам. Олексій Ковжун, зараз політичний консультант, медіа-аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Власне, чому ми обрали цю тему, попри те, що сьогодні відбуваються дуже такі трагічні, жахливі події? А тому, що, виявляється, культурний фронт теж існує, і на ньому можна теж захоплювати території, а головне – захоплювати мізки людей. І ще головніше – захоплювати мізки майбутнього покоління, молодого покоління. Від початку повномасштабної війни з Росією гасло «Геть від Москви» набуло особливого контексту і охопило медійний простір. Дерусифікація, деколонізація фактично перестали викликати суперечки, і суспільство підтримує їх майже одностайно. Утім, Росія не полишає спроб утримати нас у своїй орбіті, зокрема за допомогою минулого. Скандал з піснями Цоя у Львові породжує питання, а чи не є феномен Цоя продовженням кремлівських некроманських міфів про минулі славні перемоги, чи про героїв, які чомусь теж давно мертві? Ігор Челенко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Віктор Цой і його, вибачте, гітара постмодерністська. Скажіть, будь ласка, чого вона досі в Україні є? Ну, тому що все дуже просто. Легкість сприйняття, три акорди і, знову ж таки, як це, приємственность поколінь, будемо це так говорити російською. Дивіться, просто... Але... Зараз ми говорили з Олексієм Ковжуном, і він сказав дуже... Таку річ, знаєте, яку ми і так знаємо. На сьогоднішній день пісні Віктора Цоя стали зброєю в руках рашистів проти нас. Я вам хочу сказати, що пісні Цоя – це не просто зброя рашистів. Це той культурний феномен, завдяки якому нинішня кремлівська влада тримає в стілі опозиційно налаштованих громадян. Тобто з такою метою використовується Цой, з такою метою використовується творчість, наприклад, Висоцького. З такою метою використовується творчість низки російськомовних представників оцього так званого «руського року», якого там музикознавці кажуть, що ну, російського року насправді не існує. І виходить ситуація яка? Ну, Цой то помер в 90-му році, не дивлячись на те, що пишуть на стінах, але у що перетворилася, власне, його творчість, як вона подається пропагандистами з Кремля і насаджується в пострадянських республіках і не лише у всьому світі носіями російської мови. Ось тут якраз дійсно це повна зброя сьогодні руського міра, яка використовується для того, щоб тримати в тонусі, в мобілізації всіх цих людей, щоб реакція у громадян на все російське була, знаєте, як от там Достоєвський або там Пушкін, о, велика культура, там Цой, о, щоб, знаєте, щоб аж тремтіння йшло у людей, щоб от це треба захищати, це щось внутрішнє, знаєте, нашарування прямо емоційні.
Можна відбуватися що завгодно в політиці. Там, можливо, десь Путін щось не так сказав, ще щось. Але коли починають тригерити за такі елементи, як Цой, там, як та ж сама Чичеріна, яка від абсолютно цим леопардовим своїм там одягом абсолютно стала посміховищем зараз, яка підтримує відповідно і спочатку сепаратистів, а зараз там взагалі не зрозуміло, що відбувається. Ну просто мається на увазі, що зараз оці представники культури, вони просто є культурною лавкою російських пропагандистів. І вони є відділом, по суті, російського ФСБ, яке насаджує сьогодні оці культурні цінності. Зверніть увагу на низку, наприклад, фестивалів. Пам'ятаєте, байкери були з цим хірургом? От, зверніть увагу на ту музику, яка видавалася на їхніх православних байкерських зустрічах. Кінчева, згадаєте, того ж самого. Кінчева. От я, наприклад, з 12 років, власник, я був страшним фанатом групи Арія. І я просто, чесно кажучи, проклинаю сьогодні її там легендарного соліста Кіпєлова, який напряму підтримав СВО. Розумієте? І сьогодні такі зірки... І ну таких, як я, людей дуже багато, які сьогодні просто відмовилися від такої російської музики, і в тому числі і руського року, і тих виконавців, які і радянський період були. Тому що всі розуміють, адекватні люди, що це є дійсно зброя, з якою так само розстрілюють нас, українців, так само, як і їхні автомати Калашнікова, так само, як їхні ракети. Абсолютно просто інший культурний вимір. І це треба сьогодні усвідомлювати. Слухайте, от стосовно так званої опозиційності Віктора Цоя. Ну, дивіться, 90-й рік ще існував, коли він помер, загинув під час автокатастрофа була. На дорозі десь він по Латвії їздив, якщо я не помиляюся. Так от, 90-й рік, ще існував Радянський Союз, і ще йому існувати мінімум рік, ну, до повного такого вже колапсу. І Цой збирає величезні концерти, 100-тисячні стадіони він збирає. Він збирає, заробляє гроші, немаленькі гроші на той час. І йому це дозволяється, тобто, нагадаю, 90-й рік, ще існує СРСР, ще існує КДБ, ще існують всі спецслужби радянські, які, власне, дуже пильно слідкували і стежили за будь-яким політичним життям. І тут виходить собі хлоп, не руською, скажімо так, російської національності, і починає співати «Перемен требують наші серця». І йому кажуть: «Давай, співай ще». Чи можна сказати, що він був непідконтрольний тодішній радянській владі? Діаметрально навпаки, тут абсолютно та сама ситуація, як, наприклад, з батюшками московського патріархата, які кожен був, ну, як мінімум, на крючку КДБ, а як максимум просто служив у відповідних структурах і просто був одягнутий в рясах. Дійсно, для того, щоб проводити відповідні концерти, ну, зрозуміло, що мала бути хоч якась співпраця з радянськими спецслужбами, тому говорити тут про якусь опозиційність немає сенсу. Звичайно, ми чуємо зараз великі легенди, на якому, до речі, побудований взагалі оцей міф російського року, що от бачите, як вони проходили ці всі культурні різні комісії, як їх допускали, не дивлячись на все. Ну, насправді, це, знаєте, це дійсно, це міф, а по суті, вони заробляли, вони, очевидно, ділилися в тому числі з правоохоронцями, з спецслужбами, вони були у них на контролі, бо без цього, наприклад, вибачте, той же Висоцький би не міг їздити на Мерседесі по Москві, ну, тобто, розумієте, і привселюдно вдягатися тим, життям, яким він, власне, жив. Ну, і багато-багато таких людей, і в тому числі Цой, який просто, розумієте, Цой був механізмом утримати ту хвилю опозиційності вже, ну, по суті, часів перебудови, коли
дійсно радянська влада думала, а як впливати додатково на маси. Це були музиканти, це були, наприклад, всякі оці шамани, які йшли, там, лікарі з телевізора, там, чумаки і так далі, Кашпіровські. Це були інші представники. Ну, все те, що почало прокидатися там з другої середини 80-х років. Тому дійсно говорити про саме опозиційність Соя – це забагато, це просто елемент тогочасного міфу. Знаєте, така на думку фраза спала, що справжньому протесту не потрібен дозвіл, так само, як і справжньому рокеру, музиканту, не потрібна комісія, яка йому дасть дозвіл співати чи не співати ту чи іншу пісню. А ви зараз правильно згадали, що це якраз через всі ці комісії проходив, і йому давали дозвіл. Добре, ти це будеш співати, а це ти не будеш співати. Про яку опозиційність тоді можна казати? Про ніяку, власне кажучи. Тоді давайте вже підійдемо до питання. От зрозуміло, що співати Цоя дуже легко. В принципі, з цього починає майже кожен хлопець, який брав до рук гітару. Його одна із перших пісень була все ж таки пісня Цоя. Навіть я в свій час, в 91-му році, коли я почав грати, я теж співав пісні Цоя. Я про це кажу, тому що навіть, ну, що це дуже легко перевірити. І досі зберігаються фото, як я це роблю. Я тоді ще вчився в школі в Радянському Союзі, нагадаю. Тому на сьогоднішній день я розумію, чому я це робив тоді. Але я не розумію, чому зараз підлітки, які мають вибір, що слухати, виключно із чувства протиріччя, такого собі протесту, проти чого, проти чого ви протестуєте? Ні, це сьогодні це не протест, абсолютно, це нинішня російська мас-культура, я підкреслюю. Зверніть увагу на численні кавери з боку відповідних зірок, які сьогодні підтримуються Кремлем, і те, що показується на федеральних каналах, у різних шоу і так далі. Просто, знову ж таки, я підкреслюю, що робиться завжди акцент, що от подивіться, добре, це ж таки опозиціонер. Угу. Якщо ви співаєте, значить, ні, ви висловлюєте свою позицію. Але стосовно українців, тут це дуже просто, бо не дивлячись на те, що ми ввели квоти на мови, ми на наших радіостанціях змінили абсолютно іншу подачу. Але нюанс в тому, що, наприклад, платформи, оці там, де Google, який дає, там Apple і інші, абсолютно там низка сервісів, подивіться YouTube, що він вам радить. За рахунок оцих вподобань, рекомендацій і так далі. Я, повністю відмовившись від російської музики, протягом півтора роки постійно ставлю «не подобається» на пропозиції послухати черговий хіт або «забути старе», як воно мені пише, в одному із сервісів. І знову ж таки, все рівно зараз оця ніша, вона і далі розвивається. Зверніть увагу, уже знімають серіали про різні рок-групи. Вже так само немає тих лідерів. Зараз от буквально новий серіал про Короля і Шута зняли росіяни. І він так само несе вже в своєму змісті той серіал 8 серій. Є там антиукраїнська тематика, розумієте? І так абсолютно у всьому. І зараз дійсно російська культура, в незалежності від того, чи є ці виконавці зараз живими, чи використовується старий пласт, воно все модернізовано і подається якраз, знаєте, я це назвав некрофілією путінського режиму, який використовує так само і Леніна, який живе вже у мене, Ленін, який перебуває на Красній площі, і 9 травня з цим Шапіто. І постійно все, що відбувається зараз, воно все йде на некрофілії минулого. Росіянам просто забирають у них цей пласт сьогодення, щоб вони не думали про те жахіття, яке здійснюється сьогодні і погіршується протягом десятків років правління Путіна. Дуже добре, щоб це правління Путіна закінчилося. Для мене є насправді зрозумілим, цікаво почути вашу думку. Як зрозуміти Путін поки що живий, але сподіваюся надовго. Як зрозуміти Цой, як до цього ставитися до цього? Мені насправді дуже просто. Як до нього ставиться сьогодні рашистський режим Путін та й взагалі вся сьогоднішня Росія? Вони його вважають своїм. Якщо наші вороги вважають Цоя своїм, тоді яким чином ми можемо казати, що ну це якби наша колись, пільний спадок, Радянський Союз і тому подібне? Про що це якесь маячня? І
І от тут і виникає питання. До речі, хочу нагадати, що хлопець, який співав цю пісню у Львові, він насправді приїхав з півдня, і він казав, що він має право це робити. Тобто, чи у нас і далі перебуває певний пласт і певні регіони, навіть зараз, от під впливом навіть старої радянської пропаганди, навіть старого радянського інформаційного простору? Ну, безумовно, такі люди, вони існують навіть зараз. Ніша їх звузилась під час широкомасштабного вторгнення Росії, але навіть зараз соціологи за своїми вимірюваннями їх бачать, ну, десь 5-10% там в залежності від опитувань, які ярі такі. А якщо говорити про культурний пласт, і не все так однозначно, і там про російську мову, про її захист, про культуру, про Толстого і так далі, які є опонентами нинішньої політики з деколонізації. Ну і в тому числі очевидно, що треба сюди все-таки включати і тему музичну, і радянського періоду, то, звичайно, таких людей більше сьогодні. Умовно, я б їх десь окреслив, ну це десь чверть. Але все-таки є низхідний тренд, таких людей стає набагато менше, і, звичайно, кожен рашистський злочин зменшує просто таку когорту. І я, чесно кажучи, от той інцидент у Львові, з однієї сторони, звичайно, правильно народна депутатка зробила, вказавши на неприпустимість того, що сталося. Але, звичайно, нам треба просто посилювати інформаційну кампанію і доводити, власне, згубність навіть таких пісень, як люди думають, що, ну, це ж просто людина пісню послухала. А от ви послухаєте в сервісі цю пісню, чи навіть на Ютубі, де побачите рекламу просто. І гроші капнуть правовласникам в Росії. І так вони сплатять з цього податки в Росії і будуть фінансувати відповідно російську окупаційну армію. Тому треба думати і причинно-наслідкові зв'язки тримати у власній голові. І розуміти, який вплив має російська і радянська культура в тактичній перспективі і в довготривалі. А довготривалі вона, звичайно, набагато гірша. І нам треба розвивати зараз, звичайно, своє. Дякуємо вам, пане Ігорю. Ігор Челенко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, був з нами на прямому зв'язку. І тепер нам залишилося, по великому рахунку, поговорити ось про що. Про геніальність Віктора Цоя і його гітари постмодерністської. А наскільки він був унікальним явищем по великому рахунку? От я, наприклад, знаю точно, що українські співаки десь кінця 60-х, початку 70-х, це дійсно було унікальне явище, яке потім навіть таке назву отримало «Вусатий фанк». Є документальний фільм, я раджу подивитися. І це явище, яке воно якраз відбувається разом з музичними трендами у світі, в Європі, в цивілізованій Європі. А Віктор Цой звідки він взявся? Отже, одним з символів протестів 20-го року проти режиму Лукашенка у Білорусі стала пісня британської рок-групи The Smiths. Ні, це не помилка. Саме британцям належить авторство пісні Віктора Цоя «Перемен», яку той трохи адаптував і переспівав. Звісно, не вказавши натхненників його хіта. Мабуть, Цой живий саме тому, що в його виконанні можна було наживо слухати майже Сміт. Щедро приправлений творчістю The Cure, мабуть, жодним чином громадянам тоді ще Радянського Союзу не вдалося послухати справжній сучасний британський рок. І точно не було можливості порівняти творчість британців із такими оригінальними і унікальними хітами радянських зірок. Утім, час і технології можуть творити справжні дива. Про музикальний аспект далі говоримо з Романом Мухою, музичний експерт та продюсер. Я вітаю вас, пане Романе. Доброго дня, студія. Отже, Віктор Цой – плагіатор? Ну, дивіться, ми можемо точно сказати, що він це є вторинна хвиля від музики Заходу. Як ви знаєте, в кінці 70-х, початок 80-х, всі 80-ті роки західна культура, рок-музика, панк, постпанк, всі жанри західної музики дуже інтенсивно проходили через глушилки Радянського Союзу. І для молоді в Радянському Союзі це було просто мейнстрім.
Тому що на фоні західної інноваційної, креативної, цікавої, насиченої новими змістами, смислами, цінностями, на фоні цієї музики радянська музика виглядала дуже старомодно, неактуально і фальшиво. І молодь, як ніхто, чує цю фальш, і тому вся молодь сиділа на західних гуртах. І для того, щоб бути більш актуальними, звичайно, радянські тогочасні музиканти пробували відповідати тим високим стандартам технологічним, інноваційним, креативним, жанровим, яким пропонувала західна музична культура. І от Цой – це один із тих музикантів, які робили це досить вдало. І дійсно Цой був актуальним в кінці 80-х, початку 90-х років, тому що це було внутрішнє слово, таке, ну, революційне, якщо хочете, в тих межах тих рамок, які накладав Радянський Союз. Це був прорив тоді для музичної думки Радянського Союзу, тому що крім залів консерваторії і цих діячів, які по консерваторіям їздили, не було нічого свіжого, не було що запропонувати молоді. Тому Цой, він виглядав як лідер думки, він виглядав як революціонер, він дійсно був актуальний в кінці 80-х і початку 90-х років. Добре, до кінця 90-х по інерції можна було слухати Цоя. Але слухати Цоя зараз – це, як знаєте, користуватись пейджером. На молодь, мабуть, і не знає, що таке пейджери, а от користуватись пейджером і пропагувати, що народ, пейджер – це досягнення технологій. От приблизно це те саме, що зараз слухати Цоя. Він взагалі не актуальний. Тобто перша відповідь на ваше запитання – він не оригінальний, це вторинна культура. А друге – він давним-давно застрій. Я вам скажу по секрету, що навіть зараз в нашій українській молодіжній субкультурі музичній є сотні представників музики схожої на Цоя. Це нова хвиля так звана, так? Це постпанк. От молодь зараз дуже багато. Прекрасна насправді українська музика на цю тему. Тобто це теж якісь відголоски цих стилів, цих жанрів, але вже в українському виконанні. Тому мені цей випадок у Львові, він скорше скидається на якусь провокацію. Свідомо чи несвідомо, я зараз не берусь судити, але двоє молодих людей приїжджають з Одеси, у Львів і починають співати Цоя на вулицях, знаючи, чим це може закінчитись. Тому що, ну слухайте, ну ми всі живемо в єдиному інформаційному просторі. В соцмережах часто можна зустріти якісь ситуації, пов'язані з виконанням, з публічним оприлюдненням у Львові російської музики. І львів'яни неймовірно толерантні до таких проявів, але, ну, врешті-решт в них теж вривається терпець, і вони якось реагують. Причому я хочу ще звернути увагу на один аспект. Знаєте, в наших засобах масової інформації я читав заголовки приблизно такі: «Новий мовний скандал у Львові, там юнак виконав Цоя російською мовою». Друзі, це ніякий не мовний скандал, це міжкультурний скандал, це, якщо хочете, цивілізаційний скандал. Тому що мало того, що нам ще раз пропонують зануритись в неактуальну музику кінця 80-х, так це вторинна культура сама по собі. Тому що це просто далекі, знаєте, запізнілі відголоски того, що творилось в музиці у 80-х роках на Заході. Тому от приїхати і транслювати це на вулицях Львова, це, я вам скажу, це конкретний культурний скандал і міжцивілізаційний скандал. І цінності, які піднімаються, там абсолютно не актуальні, тому що коли ви співаєте на вулицях Львова російською мовою «Ми ждемо перемін», тому в мене виникає питання, яких саме перемін ці молоді люди чекають? Мені здається, що всі українці зараз чекають єдиного. Це перемоги і спокійного неба над головами. Тому, якщо вони в такій провокативній формі ждуть перемін, яких саме перемін вони чекають російською мовою у Львові? От в мене які питання виникають.
Ну, тут і питання, і відповідь одразу є. Але, знаєте, я б не хотів би, щоб це перетворювалося, зрозумійте мене вірно. Я, власне кажучи, можна сказати, що я дотичний до Одеси. Тобто, велику кількість свого життя я прожив там. І я в 92-му році, коли приїхав в Одесу, з першої своєї стипендії я купив перстень з тризубом, і я з ним ходив в Одесі в 92-му році. І для мене це було зрозуміло, що це є Україна, і я для себе це обрав. Але я хочу сказати, що паралельно, оце, знаєте, як таке намагання зберегти ідентичність, от, можливо, культурну, можливо, там мовну, хоча б ви правильно зазначили, тут взагалі питання не про мову йдеться, тут йде питання про культурний, оцей навіть не феномен, а культурну консервацію, так буду правильно сказати. Фактично, Одеса себе часткова частина Одеси себе культурно законсервувала. І хлопець, якому 16 років, співає пісні Цоя, він їх знає. А це означає, що хтось співає його оточені, можливо, я не знаю, там рідні, батько, чи там він десь почув. Тобто його ж треба було цю пісню почути. І звідки це береться? Чому це зберігається? Яка привабливість і далі є таких пісень? Дозвольте, я дійсно прокоментую походження цих хлопців з Одеси. Вибачте, ніяким чином я не хочу кинути тінь на Одесу. Я вам скажу більше, у Львові ми можемо знайти таких самих представників, які не відповідають сьогоднішньому дню. Ні ментально, ні культурно. І вони теж застигли в тих старих часах і не розвиваються ні естетично, ні по свідомості, ні як громадські діячі, ні як культурні діячі. У Львові таких предостатньо, повірте. Тому тут це буде, знаєте, більше про старе і нове. Угу. Тих, хто розвивається, і тих, хто кристалізувався десь в старих часах. І так, ви абсолютно праві, це стосується людей, які застрягли там далеко, в тих піснях, в тих мелодіях. І, на жаль, мені дійсно цих людей жаль, тому що вони не чули тисяч і тисяч і тисяч нових пісень з різних жанрів, з різним набором цінностей, з різними інноваційними проявами у собі. Зараз тільки української музики є близько 2200 артистів. Уявіть собі, наскільки великий розвиток пішов. І я кажу, співати зараз Цоя, це просто смішно. Тому мені це виглядає як провокація. І тепер я вам як соціолог відповім, чому люди співають пісні, кінця 80-х. Тому що естетичний розвиток людини, як частина когнітивного розвитку людини, людина, як правило, формується естетично до 25 років. І потім мало які люди розвиваються далі когнітивно, естетично. Мало які люди мають запит на освоєння нових жанрів, нової музики. От просто до 25 років що зайшло в них? Те вони далі і просто шаблонами репродукують. І, звичайно, якщо нещасні діти виростають в таких сім'ях, де оця от музика, яка сформована до 25-річного віку в їхніх батьків, репродукується на шашликах, на різних пікніках, на домашніх сімейних святах, вони перебувають в цьому просторі інформаційному, музичному, естетичному. І так вони ловлять, знову ж таки, цю музику і репродукують її далі. Так може музика там кінця 19 століття відтворитись зараз. Так може музика там кінця 80-х відтворитись зараз. Так люди репродукують якісь застарілі речі. На жаль, це інертне явище. Якщо в людей немає запиту на розвиток естетичний, то відбувається саме те, що ми бачимо. Це запит на розвиток,
це все ж таки внутрішній твій поклик розвиватися. Чи тут, вибачте, про роль держави запитаю. Я розумію, що це держава точно не має втручатися в ці справи, але тим не менш, можливо, ми десь не допрацювали з заборонами, з пропагандою, з контрпропагандою. Може, нам просто треба заборонити цього і того, і все. І, ну, тому що я просто нагадаю, що сьогодні його немає у переліку тих авторів, які заборонені в Україні. Ну, тому що він народився в Радянському Союзі, помер в Радянському Союзі, але його пісні живі. І вони, ці пісні сьогодні використовуються як зброя нашим ворогам. Ну, тобто, коли ти чуєш Чечеріна і тому подібне, коли вона там співає, переспівують кукушку чи щось таке, це співають наші вороги. І я знаю точно, що всі, майже всі оці пісні Цоя, їх взяли собі на озброєння всі російські пропагандисти. То може нам слід заборонити його теж? Два моменти хочу зазначити у відповідь на ваше запитання. По-перше, ви сказали, держава не повинна втручатись. Ну дивіться, ми живемо в такий час, коли держава як мінімум повинна мати свою культурну політику. Так. Декілька років тому, можливо, ви пригадуєте, в засобах масової інформації ще Меркель була канцлером Німеччини, і в них був якийсь великий затвердження великої програми розвитку Німеччини до якогось там 30-го чи 35-го року, можу помилятися, в цьому плані. Так от, найголовніші два аспекти обговорювались і прийнялись в цій стратегії. Перший – розвиток економічний, другий – розвиток культурний. Тобто Німеччина – потужна суперкраїна, розуміє значення культури. В Україні немає стратегії культурного розвитку. Тому держава обов'язково повинна сформулювати стратегію культурного розвитку, який буде передбачати захист нашого культурного простору. І що там забороняти, чи дозволяти, чи як його регулювати, це вже деталі. Але повірте, коли в держави є своє бачення, куди вона прямує, які цілі вона повинна досягати, то держава зможе регулювати і впливати на такі речі, як той прояв, ця ситуація, про яку ми говоримо. Зрозуміло. Пане Романе, я вам дуже дякую за розмову. Роман Муха, музичний експерт, продюсер, з нами був на прямому зв'язку. Знаєте, на завершення цієї програми, яка, на мій погляд, важлива хоча б тим, що ми говоримо про аспекти нашого з вами сьогодення і, до речі, і майбутнього, ну, тому що от хлопці 14 років співають Цоя. Я хочу сказати цим хлопцям, Цой мертвий. Мертвий. Так само, як Радянський Союз. Так само, як скоро буде мертва Російська Федерація. І це мертво має залишитися у минулому. Будь-що. Культура, мова, література. Там нічого гарного нема. Геть від Москви. Ну і, звісно, давайте вже завтра зранку скажемо один одному, що у нас є українська культура, яку треба розвивати, треба кохати. І, ну що ж, за цим майбутнє. Залишайтеся з нами, це було 45 хвилин.